часто пересікалися, оскільки я вже п'ятий рік працював в Ужгороді з Тернопільським театром, але якось так, що ми подружилися із головним режисером цього театру. Він мене запросив на постановку. З 87-го року працюю в нашому Тернопільському академічному театрі актора і ляльки, тому що театр актора і ляльки на Україні більше не існує. Ми єдиний театр актора і ляльки. Кожна лялька, кожен персонаж потрібно заново придумати. А це от кислоник, бачите, вистава називається «Легкий слон», хоча слонику, як він говорить по п'єсі, важить 4 тони. Але його страшенна мрія літати, він пробував і вушками махати, і ще якісь там пристосування. Ніяк не вдається. Знайшовши собі друга муху, муха каже: дивись, для того, щоб полетіти, потрібна велика мрія. І слоник починає мріяти, і ця мрія його дійсно здійснюється в фіналі. І він полетів. Те, що ми на сцені показуємо, воно завжди десь відгукується в серцях тих дітей. І декорація, сценографія, те, що ви кажете, в нашому театрі все рівно наближена до нашої подільської якоїсь ляльки, подільського того колориту, якогось такого внутрішнього тепла. Тому мені би хотілося цю тему десь продовжити, щоб вона надалі тих дітей звеселяла, якось доброти в душах сіяла. А в Тернополі веселі, щирі посмішки, довірливі такі, тому я люблю те місто.